У Вознесенівському районі Запоріжжя тривають роботи з благоустрою. Сьогодні комунальники працювали з аварійними деревами. Деякі з них знаходяться безпосередньо біля внутрішньоквартальних доріг і можуть бути небезпечними. Саме тому місцеві жителі звернулися до представників районної влади. Вызвала я земельные ресурсы, они пришли, составили акт, показали, какие деревья можно удалять. Но поскольку коронировать не получается, уже пошли зеленые листья, поэтому старые деревья сухие, вот видите, вот сейчас они это удаляют, потому что деревья очень опасные. Машины здесь люди ставят, и на детской площадке дети играют. Есть деревья сухие, которые надо удалять, а есть деревья, которые очень высокие, и надо их кронировать. А кронировать сейчас, ну, я же говорю, нельзя, потому что уже пошло сокоброжение, выделение идет сока, листья. Поэтому сказали, будут осенью. А те, которые сухие, вот сейчас тут удаляют. Ну, тополя их полностью удаляют, особенно эти, у них очень корень расположен близко, и они аварийные, в аварийном состоянии. Кронують і прибирають аварійні дерева і на прибудинкових територіях. Вже обробили більше 200 дерев, видалено близько сотні. На вулицях Матросова та Кам'яногірській, де сьогодні працювали комунальники, нараховано 86 аварійно небезпечних дерев. Їх теж видаляють, потім пиляють на дрова, гілки переробляють на друзки. Ми з вами знаходимося в Матросова 19, Кам'яногірська 8, 10, 12, 14, 11, 13. Ми взяли для себе районна адміністрація за квартал і планово йдемо поквартально. Звернулися мешканці житлових будинків зазначених, звернулися голови ОСББ щодо підтримки в наведенні належного санітарного стану. На минулому тижні було вивезено минулорічне сміття, минулорічні листя. На сьогодні ми з вами бачимо, як виконуються роботи щодо кранування та видалення аварійно-небезпечних дерев. Підготували самі мешканці акти на знесення зелених насаджень, котрі вже засохли, як ви бачите. Ну, а районна адміністрація допомагає мешканцям в цьому начинанні.